Справжнє новорічне диво. Учні 16-ї одеської школи для занять фізкультурою на свіжому повітрі отримали новий стадіон та спортивний майданчик. Компактного спорткомплексу не було б, якби не ініціатива та не реалізація цієї ініціативи будівельної компанії «Гефест». Спортивна інфраструктура при школі – найважливіша складова соціальної відповідальності бізнесу, кажуть у компанії. Ми стараємося на кожен дім, який строїмо, оставити наші сліди, тому що проєкт проєктом, прибыль прибылем, бизнес бизнесом, но когда ты идешь обратно после совершения любого проекта и ты видишь улыбки, тем более сегодня, конечно, это улыбки детей, это самый-самый главный, но соседи, даже те, которые когда-то говорили, вот, это будет нам сложно, когда ты чувствуешь, что это ты дал маленький уют, это очень приятно для фирмы «Гефест». Урочисте відкриття стадіону відвідали урядовці мерії. Зокрема, міський голова Геннадій Труханов високо оцінив внесок почесного громадянина міста Одеса Пантелеймона Бумбураса у розвиток Південної Пальміри. Іншим бізнесменам потрібно вчитися взаємодії з муніципалітетом саме у компанії «Гефест». Мені дуже приємно, що цей старт відбувся при підтримці, при допомозі, при вложених средствах компанії, яка давно вже є другом нашого міста. Возглавляет компанию почетный гражданин нашего города Пантелеймон Васильевич Бумбурас. Мы все хорошо в Одессе знаем его заботу о городе. Это 5 парков, которые компания «Гефест» привела в порядок. Это отремонтированные стадионы. Много-много доброго, чего сделала компания. Это прекрасный парк греческий. Почесні гості були запрошені на новорічне свято. Учні 16-ї школи, талановиті хлопчики та дівчатка, вже успішні спортсмени. Підтвердженням цього став імпровізований олімпійський парад. Також діти продемонстрували свої вокальні та танцювальні таланти. У свою чергу, благодійний фонд Пантелеймона Бумбураса та будівельна компанія «Гефест» підготували для школярів новорічні подарунки. Втім, школа не залишається поза увагою мецената протягом тривалого часу. За останні кілька місяців зроблено ремонт у 3 класах, повністю оновлено санузол. Особливо тішить керівництво школи новий харчоблок. Хочу сказати, що харчоблок в нашій школі не ремонтувався багато десятків років. Сьогодні ми маємо можливість вже організувати гаряче харчування на базі нашої школи. Дуже багато завезено обладнання для того, щоб ми могли готувати їжу і готові страви на харчоблоці. Ну, це спільна праця міського голови і безпосередньо будівельної компанії «Гефест».